я буду. А ми попаду, тому що завтра в цій студії о 7:00 Олександр Парамонов та Галина Михайлова будуть спілкуватися з Вітою Мунчак про велосипедну акцію Night Ride. А ще вони говоритимуть про музичний проект Viva Verdi. Тож, якщо ви любите велосипеди у поєднанні з оперною музикою, тоді вам до нас. Дивіться ранок на тисі о 7:00. Поїхали далі. В густих лугах його остановлю.